Вітаю всіх на каналі Зубр. Мене звати Наталія, я менеджер з продажів Зубр в Україні. На цьому каналі ми зазвичай розповідали про реле напруги Зубр, але сьогодні ми хочемо познайомити вас із нашим новим продуктом – двожильним нагрівальним кабелем та матами для теплої підлоги. Слоган «Зубр для професіоналів» на 100% відображає характер нагрівального кабелю та матів Зубр. Адже наша продукція надійна, високої якості, зручна в монтажі та повністю відповідає вимогам професійних монтажників. Кабелі та мати Зубр виготовлені за нашими технічними умовами на сучасному спеціалізованому заводі в Європейському Союзі. Висока якість та надійна робота підкріплена багатоступінчатим контролем якості, європейськими сертифікатами та гарантією в 25 років. Конструктивно сам провід нагрівального мату і кабелю майже не відрізняється. Відмінність тільки в матеріалі, з якого виготовлена зовнішня оболонка. В маті вона зроблена зі шитого поліетилену XLPE товщиною 0,45 мм, що робить діаметр кабелю у мату меншим, але при цьому дозволяє витримувати високі температури. Серед конструктивних переваг кабелів і матів хочу виділити два шари ізоляції з фторетил пропілену та поліетилену високої щільності. Це також надійно захищає кабель під час монтажу. Окремо при виробництві ми приділили увагу надійності муфти. Трикутний ізолятор усередині забезпечує порядок розташування двох жил та екрану на своїх місцях. А термоусадка з шаром клею забезпечує захист муфти від вологи та корозії. Строго рівномірна зовнішня ізоляція по всій довжині кабелю. Це забезпечує однаковий прогрів та відсутність тонких місць, вразливих для пошкоджень. Тепер розглянемо різницю між кабелем Зубр DC кабель та матом Зубр DC мат. Букви DC в назві розшифровуються як Dual Core, що означає двожильний. Почнемо з мату Зубр. До комплекту з матом входять монтажна трубка довжиною 2,5 метри та інструкція. На звороті інструкції розміщено гарантійний сертифікат на 25 років. На огляді у нас мат на 5 метрів квадратних. Мати меншої площі комплектуються в менші за розміром коробки. Питома потужність всіх матів Зубр – 160 Вт на метр квадратний. Нагрівальний мат призначений як додаткове опалення і найчастіше монтується під керамічну плитку, керамограніт або натуральний камінь. Головними перевагами мату перед кабелем є легкий монтаж та можливість укладати в плитковий клей. Це дуже зручно, коли вже немає можливості піднімати висоту підлоги. В маті нагрівальний кабель вже розкладений з рівномірним кроком в самоклеючій армуючій сітці зі скловолокна. Всі витки кабелю надійно закріплені скотчем високої міцності. Відстань між витками нагрівального кабелю на сітці складає 9 см та забезпечує рівномірний комфортний нагрів. Тепер перейдемо до кабелю. На відміну від мату, нагрівальний кабель Зубр в бухтах потребує більше навичок для монтажу. Серед плюсів – його більша питома потужність і, відповідно, можливість використовувати не тільки як додаткове, а й як основне опалення. Питома потужність кабелю Зубр складає 17 Вт на метр. Технічні характеристики кожної бухти окремо та площа, для якої вона підходить, вказані на коробці кабелі. До комплекту з кабелем також входить інструкція, на звороті якої розміщено гарантійний сертифікат на 25 років. Кабелі Зубр підходять для укладки під керамічну плитку, керамограніт та натуральний камінь, а також під спеціальний ламінат для теплої підлоги та вініловий ламінат. Допустимі потужність на метр квадратний та обмеження по температурі для використання під ламінат та вініл зазначені в інструкції. Хочу зауважити, що кабель обов'язково монтується в цементну стяжку. Це потрібно для уникнення теплової зебри та рівномірного розподілу тепла по підлозі. Цікавий факт – рецептори на ногах чутливіші, ніж на руках. Тому правильний підбір кроку та достатня висота стяжки вкрай важливі при плануванні теплої підлоги. Також до всього вищезазначеного хотіла б додати, що кабель і мати Зубр мають клас М1 по стійкості до механічних пошкоджень та високий рівень вологозахищеності IPX7. Отже, вибір між нагрівальним матом і кабелем залежить від ваших уподобань, конфігурації приміщень та цілей обігріву. Якщо ви плануєте обігрів неутепленого приміщення, наприклад, лоджії, то, звісно, краще обрати нагрівальний кабель. Також нагрівальний кабель відмінно підходить для приміщень складної конфігурації.
Втім, якщо у вас немає можливості піднімати рівень підлоги, або вам потрібен простий та швидкий монтаж, тут єдиним та кращим вибором буде нагрівальний мат Zuber. Кабелі та мати Zuber – це дійсно європейська якість, але за українською ціною. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх під відео, інженери Zuber завжди на зв'язку. Дякую за увагу, тепла вашим домівкам і миру всім нам!